Учора медійник, сьогодні захисник. У Дніпрі відкрили виставку фотографій з фронту. Ще 2 роки тому автори світлин в руках тримали камеру, мікрофон чи фотоапарат. Сьогодні – автомат. Але навіть під кулями не забувають про улюблену справу. До війни – головний редактор газети, зараз – військовий. У перший день війни Сергій залишив улюблену газету та без вагань взяв до рук зброю. Навіть 2 серцевих напади у минулому не зупинили чоловіка. На фронт я пішов з першого дня, тільки знав, що пішла агресія, пішов військкомат. Це було 24 лютого 2022 року. 25 лютого я був вже в військовій частині. Та навіть на передовій журналістське нутро бере своє, каже чоловік. Тільки репортажі зараз про бойові дії. Моменти війни документує у фото. Коли дізнався про виставку від спілки журналістів, одразу відправив 2 світлини в експозицію. Кожна особлива. Одна з позицій між Новою Михайлівкою і Угледаром, а інша наверху – це позиції буквально, це Авдіївка, і якраз там видно на горизонті то Донецьк. Вони відображають перший день війни і вже зараз, і сам розумію, що я змінився. Закарбовує на фотоплівці історію сьогоднішньої війни і Володимир. З перших днів війни він на фронті. До цього 40 років віддав операторському мистецтву. Але після зловісної ночі замість камери до рук взяв автомат. До військкомату пішов не один. Підтримав його знайомий та колега Віктор Ожогін. У нас спочатку немножечко як-то, так як ми вже пенсійного віку, мені 66, йому було тоді 64. Вот. І спочатку не брали. Ну, ми як-то настояли все-таки, щоб нас взяли. Ходити в зиму це дуже складно, дуже трудно. И руки отмораживали, и ноги отмораживали. У меня так до сих пор немножко не совсем чувствительность пропала на ногах, ну, на пятках, вот то, что было подморожено. Для фотовиставки Володимир відправив чимало своїх світлин, адже не міг обрати 2 найулюбленіші. Фото та відео – це те, що підіймало настрій та на хвилинку повертало у минуле життя. Та камеру до рук брав рідко. Було не до того, говорить чоловік. Во время, когда везде взрывы, и ты понимаешь, что надо просто, чтобы сохранить жизнь, уже не до съемок. И поэтому уже когда перестают бомбить, тогда понимаешь, что вот бы поснимать. Фотовиставка «Учора медійник, сьогодні захисник» об'єднала 32 світлини, 15 медійників. Свої роботи до експозиції надсилали оператори, фотографи та журналісти зі всієї області. Фотовиставку можуть відвідати всі бажаючі. Зала працює кожного дня з 9 до 17 у спілці журналістів. Антоніна Чайко, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».